Я хотів би проінформувати всіх депутатів і надати доручення, щоб ми надали доручення Георгію, і він звернув на це увагу. Станом на 10.04.2020 мешканці Миколаївської області не має жодного підтвердженого випадку захворювання коронавірусом. Водночас отримано інформацію, що медичний персонал вказаних лікувальних закладів допускає грубі порушення при відборі біологічного матеріалу у осіб, в яких є підозра на захворювання коронавірусної інфекції. Зокрема, медичні працівники використовують нестандартизовані пробірки замість пробірок Епіфендор 1 і 5 та неякісну хімічну речовину, яка не відповідає визначеним нормам та стандартам, в якій зберігається відібраний біоматеріал. За наявними даними, вказана хімічна речовина виробляється в Миколаївському лабораторному центрі МОЗ України. Враховуючи викладене, можна вважати, що всі проведені результати досліджень можуть не відповідати дійсності. Справа в тому, що ми зранку проводили вже нараду з головним санітарним лікарем, і я, з вашого дозволу, зараз з головним інфекціоністом поїдемо в лабораторний центр, проведемо нараду і доповімо, що і як у нас. Але я хочу сказати, що відбір матеріалів проводили фахівці, які проходили навчання в обласному лабораторному центрі. Тобто всі мобільні бригади, які у нас визначені, вони були на базі обласного лабораторного центру навчені, як проводити ті чи інші забори біологічного матеріалу. Але з урахуванням того, що ви зараз сказали, я вважаю, що я зобов'язаний зараз піти і з цього питання зібратися разом з лабораторним центром, провести нараду і за підсумками доповісти і голові обласної адміністрації, і вам.